Всі чесні отці, з перших днів тут церква соборна, тобто тут і греко-католики, і я православний київський патріархопосвященник, і автокефальна церква. Це перший кирпичик, і сьогоднішня ніч – це великий кирпичик і фундамент до завтрашньої помісної церкви. Подивіться так само, я був свідком побиття студентів, там от коли били беркутівці, це був перший дзвіночок. Сьогодні влада показала нам другий, великий дзвіночок. І це їх можуть вбили дзвони Михайлівського монастиря. То може вже дзвони для того, щоб ми всі виходили, щоб ми вже йде при храми і були тут. Разом з нашою партією, так, яка... І де ти був останні 4 години, коли не було сигнала? Я звернувся, всі чесні отці. Виходьте. А ти не міг комусь іншому дати, щоб хтось замість тебе сидів і переключав? Невелика кількість священників, так? І єпископи. Але перемога була велика. Так а похір, що вдома, треба було взяти пиво і когось посадити за пиво, щоб була трансляція. Укрстріма 30 тисяч, вони статичну картинку тримають. Все, Бодя, я кручу через стрім, не влазь вже взагалі. Ми, можливо, не матимемо такої перемоги і такого успіху. Тому хай Господь зробить всіх нас мудрими. Я спав. Хай Господь дарує всім велику любов у серці, щоб ми з цією любов'ю і невідступністю, якою ми проявили сьогодні, відтісняючи беркут і зламавши їм хребет, щоб ми діяли надалі. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбством, завжди, нині і повсякчас, і на віки віки. Можеш ще спати. Амінь. Дякую всім. Дякую, друзі. Ми зараз продовжимо наші денні чування. Ми тут всі зібралися. Зібралися, щоб врешті-решт побачити один одного. А хіба це не так? Хіба це не правда? Ми зібралися на головному майдані нашої країни для того, щоб подивитися в очі один одному. Бо ми один одного любимо, бо ми один одного поважаємо, бо ми один одного захищаємо, бо ми миролюбивий народ. Але якщо нас розізлити, якщо нас принижувати, то кожен з нас стоїть один за себе, один за всіх, всі за одного. Тому що те, що тут відбувається, вже називають революцією гідності. Тому що ми не дамо себе принизити, ми великий народ. Ми таким були і ми доведемо це зараз, ми вже довели. Ну що, поспіваємо ще, правда? Берегтимуть ці квіти все своє життя. Є картинка, і хвачиться на канал. Є телефон, і хвачиться з телефоном. Є ще один телефон, і хвачиться з телефоном. Опа. Украсти спокою нема, ніхто тебе не захистить. Як насувається пітьма, твоя земля йде в пітні. Коли мовчать усі, а ти не бійся, третя зброя. Не залишай себе, і ти не загасиш душі вогонь. Це починається, коли ти ставиш крапку в кінці. І траєкторія надії нас по краю проведе. Це починається, коли затиснеш волю у руці. І правда знову я з любов, якраз тоді тебе знайде. І от ми зібрались тільки до цього. А ну потім ми роботи. Це воно. Що брати кудаючи, зібралися на ідеї для цього. Куди це ці роки? А коли починаєш десь там ясно і плюнути, або щось пішати чересчур, знаєш, або щось хочеться тебе пірнути. Все, воно в Бог бачиться, все, гуляйся, знаєш. Начинали с такой мелочи, что не верили сами, не знаю, а потом покатовно пошло, и мы сами в шоке. Бог располагал. Мы вот сами.
зібрати якесь спільне бачення, якесь спільне діє, спільне, тільки так. Ще починається колись, ти став шкрапнув, і грає, хто я, не нас по краю прорве. Ще починається колись, ти стиснеш волю, і справа знову я твою мов, якраз тоді тебе знайде. Ще починається колись, ти став шкрапнув, як нас зрозуміти, так? Ми сперва можемо ненавидіти до приділа, а потім подивилися. Боже, Бог, вони зараз будуть розказувати, батькам своїм розказувати. Так, так. І своїм хлопцям розказувати. Такі ми люди українці. Вот это да. Чего не есть, чего не отнят у нас. Какие мы русские? Мы, может, русскоязычные, англоязычные. Мохрые. Ну да. И зубковые. Вот такие же. Я родился в Ялово-Франковске, у меня жена родилась в Приморском крае. Выросла она в Москве. А мы путешествуем, мы такими методами изучаем людей. Я родился в Луганской области, вырос в Луганской области. Сейчас живу в Киеве. Я бы вернул вас. Вот это скажи, да? Как это можно аллогировать? Это вот красивый абсурд. А теперь я с бывшим мужем. Здоровый сыр, ну так судьба, так играет на любовь. Це партійна екскурсія. Читаєте, їм зібрали 2 місяці. Це за події біля адміністрації президента. Ми хочемо показати свою солідарність і те, що люди били. Вони ж